Зараз продовжимо. До нас долучається Сергій Дяченко, очільник бюро комплексного аналізу та прогнозування. Пане Сергію, доброго ранку. Раді вітати вас на четвертому. А ми от говоримо про Північний потік 2, про те, що сертифікація розпочалася, і про те, що йдуть нині думки про те, що з 1 жовтня росіяни зможуть нібито прокачувати вже газ. Наскільки це реалістичний прогноз за вашими відчуттями, за вашими? Ну, тут важко сказати, оскільки там же ж треба ще в тестовому режимі, але можливо вони там зразу почнуть, оскільки вони ж, бачите, що зробили, вони всю Європу залякали недопостачанням газу, тому, на жаль, ціни полізли, і вони так ставлять, що без Північного потоку нічого не вдієш, а Європі ж на зиму треба готуватись, тому я думаю, що вони протиснуть це питання, сертифікацію. А наскільки ми вразливі, пане Сергію, до цих цін? Чи закуповуємо ми нині цей газ, який є, так здається, на пікових показниках? Наскільки ці цифри вдарять по українських споживачах, по українському бюджету, по НАК «Нафтогазу»? У нас, на щастя, був газ у сховищах, там не дуже багато його закачали, тому там ми не сильно закуповували. Ми не сильно закуповували його. Тому, можливо, це не так вдарить по нас, по європейських споживачах, але все одно ми відчуємо, оскільки з коліс ми ж все одно закуповуємо зараз по тих цінах. А пане Сергію, а що взагалі говорять взагалі по ринку експерти? Які ціни можуть бути взимку? Ну, взимку буде залежати від Росії. Бачите, Росія так поставила питання, що від неї зараз залежить. Почули вас, дуже дякую. Вони все роблять для того, щоб показати, що от з запуском Північного потоку ціни стабілізуються або знизяться. Дякуємо дуже за включення. Спасибі за коментарі. Сергій Дяченко, очільник бюро комплексного аналізу та прогнозування, до нас вмикався. Ну, от говорить, невідомо, якими будуть ціни.